Той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. лий рядки даремно. Тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київ міста на Київ. 98 fm Як для січня, ми ще були не пересічні. Я цими вулицями лікувався, ними ж хворів, здичавілі звичаї, знайомі старі обличчя на цьому карнавалі похмурих сірих кольорів. Прокидаюся від вибуху в Макітрі, але не сплю. Хтось мені про внутрішній резерв щось казав, а чи існує в голові ППО. Та ну, сплюнь. І повідомлення: тривог немає, лише гроза. Це не наче у міста була брудна білизна, і ви ладні були б до вечора в ній коперсатись. але душа центру чиста. Це друзі і числа, вона не захищена, не влізе в латекс. І ми цим містом інфіковані та хворі, але про цю хворобу нема де писати. Для людей інфузорії, друже, дуже різні зорі. Дяка тим, хто поруч нашим антидепресантам. Це кравдій. І його безіменний вірш зі збірки Свинобачення і псесодернізм. Псетоди... Псе... Вибачайте, накручено в нього завжди, бо він не просто поет, а справжній перформер, шоумен. Отже, збірка Свинобачення і песодернізм випущена в 2024 році в видавництві під назвою Антивидавництво. Я впевнений, що хтось знає його з поетичного світу, але хтось. І перший раз чує, і я впевнений, що він з'явиться у мене в ефірі. Це передача поезія Київ міста на радіо Київ ФМ. Ми створені для того, щоб ви знали поетів, чули їхню поезію. І у нас з'являються і відомі поети вже в Україні, і молоді. І молоді, це завжди цікаво. І от сьогодні у нас у мене передачі. До вашої уваги молода е, поетка. Вона каже, що поетеса це занадто. занадто. Тому молода поетка е, Катерина Глушко. Коротенька справка. Катерина Глушко це не та Катерина Глушко, яка фітнес тренер. Бо, якщо ви зайдете е, е, полазити в Гуглі, то ви перше, кого побачите, побачите це фітнес тренера. Але ні, Катерина це поетка, яка народилась в Одесі, зараз мешкає в Києві, планує бути магістри в Могилянці, закінчила в Одесі Національний університет Одеська юридична академія за журналістським фахом. І працювала і стажувалася в різних напрямках медіа. А це в яких? А, в першу чергу, це журналістське стажування, яке включало в себе таке. Повне занурення в професію, тобто там було всього по кусочку. От, найперше моє стажування це фундація Суспільність, це дуже круті чуваки, які займаються саме навчанням майбутніх медійників. От. І у них є програма, хаб медіамобільності називається, куди ти проходиш відбір і потім обираєш своє місце стажування самостійно. От, я стажувалась на радіо, але також. В в Києві. На якому? Радіокультура так. От спектр безкінечний, ти можеш подаватись куди хочеш, куди тобі вистачить зухвалості. Ти просто пишеш на пошту чи знаходиш якийсь спосіб. Це насправді нова практика, тому що у фундації Суспільність раніше була така штука, що вони самостійно допомагали влаштувати людей, куди вони хочуть служиватись. От а на нас проекспериментували ну по позитивному. То ви були пілотною версією? Ну, типу, ну так виходить. Ну на кшталт того, але дуже успішно. На мою скромну думку, вийшло все добре. Ну, і вибір був, ти кажеш, вибір був широкий. Чому саме радіокультура? А, я точно хотіла на радіо. Спочатку це був такий доволі хаотичний вибір, тому що я думала піти на радіопромінь. Я люблю музику і все таке. Але а, спектр музики, яку вони зазвичай включають, ну, не зовсім моя, тому що у мене інтереси трошки в іншому спектрі. але... А саме, А... Джаз, я дуже люблю музику, під яку можна потустуцять, покачати головою, потанцювати. Я люблю не обов'язково, щоб там були розумні слова, тому що я їх читаю в книжках, і мені достатньо навіть забагато. От тому а я ти люблю... можеш читати книгу і слухати музику паралельно. А, Тебе так? не відволікає? Ні, ні, ні. Якщо там немає слів, то супер або мінімально. Ну якщо це джаз, наприклад, це класно. От, я відчуваю себе такою, знаєш, інтелектуалкою в такі моменти. Ой. Mm, я бачив у тебе о, є фотографія, де ти десь стоїш в Фейсбуці, mm -hmm. де стоїш, і написано Back to the jungle. Mm -hmm. І, по-перше, джангл українською мовою написано правильно да. з, з гавою. А по-друге, я подумав, ти любиш джангл. Музику. Ні, це у ACDC є «Back to the джангл. Ну, слухай, таких, таких штук багато, не тільки у ACDC, але так, менше з тим. Так. Ти вже сказала, що ти любиш джаз. А яку ще музику ти любиш? Я дуже люблю техно. От, особливо я люблю техно, коли у мене не виходить зробити щось по навчанню. Угу. Я врубаю техно, і у мене сразу все виходить. Це яке техно? Воно ж теж розподіляється. Я люблю щось поагресивніше, але є ще мінімал-техно. Угу. Я раніше у мене була стратегія робити під нього якісь навчальні штуки, тому що воно дуже допомагає сфокусуватись, якось зібрати мозок. От, а зараз я зрозуміла, що мені хочеться якоїсь агресивнішої музики. І коли є оці, не знаю, баси, коли все дуже гучно, мені подобається. Ну і це допомагає мені не заснути о четвертій ранку, коли якби спать пора, а уроки треба робити. Отак, от. Ну в нашій передачі підкладка звучить під бас Дениса Шефтмана, українського бас музиканта і військового зараз для того, щоб люди слухали, вона така задумлива, мене дитина. Я пропоную прочитати вірш. Ми заговорили за музику і за творчість. Якраз твоя творчість в нашій передачі це вірші. Тож, будь ласка, твій перший вірш в передачі Поезія Київ міста. Добре. О, потрібен якийсь специфічний? О, який ти вибереш? Тематичний? Нехай це буде перший, так. Да. Окей. О, на правах реклами. Перед тим як прочитати, я хочу подякувати моєму редактору, пане Олександре. Якщо ви це бачите, якщо ви це чуєте, я вам дуже вдячна. Олександр, як повністю. А я не бачу. знаю, можна казати прізвище тут. А це чому це буде не можна? вже. Ага, Олександр Косенко. Ну, От. Це ж людина, яка працювала зі словом. Так. Він чудовий. І насправді це такий травматичний досвід праці з редакторами, але потім потім воно допомагає. А, Вечорова юга навиває данхілом, і неспішною солодкістю медових акацій, поволі зріла зневіра, щокатістю слив, молитовний шепіт вкорінений обіч ночі, де неон автострат меркне під твоєю підошвою, та подих згасає поміж свавільності рясту. Легід заколисує все зелені Едемські оливи, промовляючи нотним станом прохолоди співати мантри великої води, ніби морю змушель рапанів литися галосу Оминаючи каміння, скойки та пекучий пісок. Обридливість жива онімінням губ. Відразу до дихання теплого і цупких пальців. Блазня із гумором, проте без імені. Хто він? Чому він в моїй квартирі? Червивий і пісний, як серпневі падалки в останньому чині Спасу. Дякую. Та Мені захотілося сказати, що це південна лірика. Це південна лірика, яка склеєна із декількох віршів, ага. <с? <с?> тому що в процесі редагування це мало би бути двома окремими віршами, але я зрозуміла, що мені не подобається працювати над ними окремо, тому тепер це один вірш, в якому я всього потрошку. Е, існують два типи митців, творців. Одні пишуть в моменті, інші редагують і працюють над текстом. Ти як робиш? Наскільки а, я розумію, ти працюєш над текстом, правильно? Так, у мене насправді дуже маленька а, віршова продуктивність, тому що А, я дуже лінива, от а, і Б, я люблю працювати дуже вивірено, коли працюю з текстами. Тобто, це мають бути словники, і це має бути пошук відповідника, який, мені здається, найідеальніший. От, і якраз знову ж таки пан Олександр у цьому допомагав, бо іноді він дивився на мої тексти і казав. От, некрасиво. красиво, просто не красиво. І що ти зробиш? Ну, не красиво. І ти, і ти це прочитуєш розумієш, що хм. І дійсно воно якось не звучить як поетичне слово, як щось, що може класно обігратися в поезії. От, тому я пишу повільно, я переписую. У мене в нотатках купа чернеток, які переписуються, надбудовуються, розбираються, розкладаються. От. Це, ж, це в Одесі писалися вірші? Ні. Ти в Одесі видавалася десь? Я не видавалася хіба що у мене був дебют в часописі Камертон. Це південно Південно-мистецький часопис. Угу. От там, зокрема, я автори авторки з Одеси, і дякую цьому часопису за те, що він мене прийняв з моїми віршами, які були написані не в не в Одесі, але про Одесу і про Південь. Його можна придбати, знайти в інтернеті чи Його тільки можна в Одесі і придбати, і бібліотекам, наскільки я знаю. Його можна отримати безкоштовно, угу. От. якщо звернутися, може дати. І він же вийшов давно? Так, Це другий випуск. Давно? Ні, недавно зовсім. Угу. Е, добре. Ти нещодавно переїхала в Київ, правда? Пару місяців. Е, в яких містах, окрім Одеси і Києва, ти вже була в Україні? Е, я була в небагатьох, тому що в мене е, манера пошуку пригод така дуже хаотична. Я люблю більше маленькі містечка, uh -huh. ніж великі міста. Ну, які б, яке б місто ти виділила для себе? А хотіла би жити там. Хотіла би жити. А, ну, я, я вважаю, що жити треба в Одесі і працювати або навчатись в Києві, і все. Тоді ah. все буде дуже добре. От. Ну насправді. От така формула. Так, шановні більше... слухачі і глядачі: жити в Одесі, навчатись в Києві. Так, я більше нічого не виділяю. Ні. Хоча я бачила багато чого. Добре, а з Одеси і Києва, о, ну, жити в Одесі, значить Одеса більше подобається. Звісно, що наймиліше в Одесі для тебе? Та все, я, я тебе прошу. Питання, питання в тому, що не, не миле в Одесі. От там все добре, насправді. А є такі місця, які не милі в Одесі? Ні, ну хіба що, коли ти по моєму району проходиш там після 10, це може стати немилим місцем. Але загалом все дуже хорошо. Ти їздила в інші країни? В одній була, так. Де саме? В Іспанії. І як тобі Іспанія? Ну, ця фоточка в Фейсбуці з неї там багато. Так, там багато всякого зеленого, прикольного. Мені дуже подобається іспанська, мені дуже подобається, коли спекотно, тому що я переношу такий клімат крутіше, ніж холод. От люди класні. Майже ніхто не знає англійську. До речі, це теж прекрасно, тому що ти відчуваєш справжній детокс. Від цього світу, де всі переплатені якимись діловими зв'язками і мають знати англійську для роботи. А там ніхто не знає англійську, всі відпочиваються від неї. Це класно. Ну якщо порівнювати Іспанію і Україну, які от, ти можеш зробити висновки? Україна нічим не порівнюється. <кхи> Чому? А, що, тут, що тут думать, як то кажуть? Ну е, побачити якусь екзотику і приколи, це класно. Але додому завжди тягне. Ну, Нас тягне завжди до віршів. Тому я прошу перейти до наступного вірша і послухаємо. Добре. Так. Зараз я пропущу ті, що я недавно читала. щоб було щось нове. Ну, наші слухачі, можливо, і не чули тебе взагалі. Тому треба сказати, що взагалі. Катерина увірвалася, як декілька наших останніх гостей в цей наш київський поетичний двіж. Всі відмічають, всі помічають, всі фокусують увагу. Недарма вона сьогодні у нас в студії. Дякую. А світанкові роси позначені на мапі міста точками неповернення першої паморозі. Крига з кресла. І феліні на тонких вітрилах вирушає до Риму, бо всі шляхи пов'язані там. Планета живе як плівка кіна. І на сірому екрані підсвідомості 01. 12. Рівно 00. Власне, я. останнє вебці. Власне, я збираю моє докупи. Власність стане родовими водами, стікатими сходами, і ржавими трубами. Світу, що побудував люм'єр. Такий віршик коротенький. Ти любиш короткі вірші, довгі вірші, чи як виходить? Як виходить, зазвичай я пишу довгі, але я визнаю те, що короткі вірші це найвища майстерність. Найвища майстерність зробити із чогось простого, щось складне. Щоб воно не звучало банально. І ще питання: а щодо силоботоніки і несилобатоніки. Твоє ставлення. Моє ставлення. Да. Нейтральне. Ну, ти пишеш неримовані вірші. У мене всі не майже. Ну чому? Ну, воно так іноді проскакує, але насправді м -м, мені не подобається працювати з Римою. Може, тому що я хіпстерка, і тому що це модно, <схід> а може, я не знаю. Просто мені більше подобається відчувати текст, коли він не бо він так легше мною сприймається і цікавіше. От це щось таке більш душевне. Ну, це твоє да, суб'єктивне, як, в принципі, в будь-що в мистецтві. Так. <схід> 31 травня відзначають Всесвітній день боротьби з Тетюно Всесвітній день папуг, Міжнародний день бортпровідника, день вебдизайнера, День народження велосипедного спорту, Всесвітній день блондинок і православна церква вшановує пам'ять апостол від 70 єрма якогось. Мені це невідомо. Я не релігійна людина настільки, щоб знати всі свята. Яке свято з цих найбільше підходить тобі, окрім дня народження? Я вже все забула перелічена. Так, подожді, я пам'ятаю веб-дизайнер, блондинки. День всесвітній день попуг. Попуги. Міжнародний день бортпровідника, угу. день народження велосипедного спорту. Прикольно. Ну, і православна церква. Ага, що мені підходить? Да. Так, ну диви. Велосипедний спорт я люблю, дуже поважаю. Катаюсь багато, коли я змога. Раз. Попуги у мене був один, але він. Відійшов понад так. Я не дуже з ним подружилась, якщо чесно. Але він своєю смертю пішов. Так, так, так. Ну, він пішов не через те, що я з ним не подружилась. Я не дуже зловила з ним коннект. Тому, напевно, День це все ж таки не мій день. Хоча я до нього дотична. Тютюна Поління в даний момент прямо тут і зараз не дотична. Що ще? Веб-дизайнер. Uh, я вчила дуже на дилетантському рівні шрифти, всякі приколи, кольори. От, мені це було цікаво. Ти рівня. малюєш? Uh, ні, тільки Угу. Uh -huh. Малювала в дитинстві от, і думала, що пов'яжу з цим своє подальше життя, але насправді, звичайно, це дуже цікава і багатошарова тема того, як можна працювати зі шрифтами саме і з кольорами. От, це мене цікавить найбільше. Тому, напевно, такі свята: до апостола я теж не дотична на щастя чи, на жаль. А взагалі, як ти любиш святкувати свої дні народження? Mm. Ну, я дуже людина настрою, і декілька днів народжень я запиралась вдома от, і нічого не робила або плакала. От, декілька днів я збирала великі пікніки. У мене були експериментальні стратегії. Якось я покликала дуже багато людей. От, ну, як на таке весілля, куди ти кличеш тисячу людей і mm. майже нікого не знаєш. І Я з ними усіма спілкувалась не дуже близько. Там було декілька моїх близьких друзів, а всі інші, щоб заповнити простір цього свята, мені не сподобалось. от, Не рекомендую. А... Причина, чому не рекомендуєш? Та якось серед всього цього святково себе не почувала. Більше, більше нас... працюєш, не святкуєш. А... Ну, фактично. Я, у мене кожен день свято, навіть якщо я працюю. От. А, хоча фактично роботи я роблю набагато, от. тому напевно, свят більше. От. Ідеальний день народження це такий, де комфортно мені, і де я не маю нічого робити для когось, де я не маю робити і свого свята, свята для когось іншого, де я не маю пекти торт, щоб хтось поїв. Тобто, якщо я не хочу а, розділяти це свято з кимось, то я буду сидіти вдома. Їсти торт самостійно. от, Хоча буває таке, що хочеться розділити, але я проти нав'язування обов'язкового святкування. от. Ну, наше святкування не обов'язково. Ми святкуємо кожен раз, коли слухаємо і чуємо вірші. В принципі, ми для цього і збираємось. Нас тут не тисячу. Найбільша кількість людей от, в один момент це було три людини, правильно, якщо не помиляюсь, троє. О, поки що більше не виходить. Угу. Зібрати разом. По черзі було. І сподіваюся, цього нового року буде. Тож будемо чекати на передноворічні випуски передач. Я спробую знову зібрати тих поетів, які були цього року у мене в передачі. Як це було минулого року. Тож вірш? Так? Да? Що, да. опять? Ну, звісно, а ми тут для чого зібрали? Слухати вірші. Добре. Так, Це вірш також а, важливий для мене, От. бо є такі, що писались на дуже якихось інтенсивних емоціях, а є такі, що просто придумались. От. Тому таке, я їх розділяю, напевно, за ступінь емоційної прив'язки до себе. Оцей мені важливий. А, Молочною первинністю останнього потягу в обіймах зігріватиму синєвого прибою. Пришиблені плацкартом мандрують липкі тіла. Риденна щитина непомітно шелестіла персами, звуковими вибраціями спільного подиху, ранність стікає у філіжанку цвіту дерева кави, залишає гіркоту на корені язика, щоби там проростали нові дерева, розлуки та любові. Ми з тобою ендемічні естоти рухомих вагонів, власні наголоси в'яжуться бетко у морські вузли, солоне узбережжя свистить оліве ліве пересердя. Та знаю, клянусь богами, ти теж це чуєш. Закидаєшся пігулками, ставиш над літерою крапку, ніби вогник над поминальною свічкою. Чеканеш. Басарабії як ніде бракує мами. Степовий полин рівняється, як на картинках олівцем. Але чани звично гірчить. Інжир чекає оси. Ти більше не пишеш мені. Невже олівці сточились? Це до когось конкретної персони якоїсь? Ні. На щастя, у мене немає до кого писати вірші такого характеру. От. Молоді люди. Перед вами сидить молода поетка. Ні, ні-ні, я сказала на щастя. Я сказала на щастя, немає. Я хочу залишити щасливою. Добре. Значить, десь півроку тому до Купідону, да, десь півроку тому, до Купідону залетів одеський десант. У вигляді там, десятка одеських поетів. Ми тоді в Купідоні Раду святкували. Це Одеса, і Київ разом читали вірші, гуляли по місту, спілкувались, мінялись ідеями, була синергія. Потім, по тому нещодавно, Дан... Даніл Пташиний угу. теж І отак от зайшов в Купідон і забрав з собою першу каву. І от дві передачі тому, тобто два тижні тому, так само зробила е, Катя. Зайшла в Купідон, забрала першу каву, е, пакунок і пішла. Як тобі е, Купідон? Як тобі перша кава? Так, ну це було не заплановано, насправді. Я дуже Ні в кого. давно хотіла. Ну і в купі... на першій каві не планують кому давати. Я дуже давно хотіла потрапити, от, бо десь дуже давно в Фейсбуці, а Фейсбук це. Така локальна культурна тусовка. Там збираються новини, про які ти більше ніде не прочитаєш. Угу. Ти можеш там побачити речі, про які ніде не прочитаєш. Тобто, в а як же про ж Інстаграм? Ні, ні-ні, це не те. Як от, же ж Телеграм. От в Фейсбуці збирається оцей концентрат культурний, і ти такого ніде не знайдеш. От. Ти будеш усвідомлений щодо всіх неприємних подій, які відбуваються в культурному середовищі. Ну і приємних теж, очевидно. І про першу каву я прочитала. У когось із моїх друзів на Фейсбуці, uh -huh. от. А, вона там познайомилася зі своїм чоловіком майбутнім. І я подумала, ого. От. І це була не думка про те, що я йду шукати чоловіка. Зараз же. бо це протиріччя проти тому що ти говорила перед цим. Та, та, та ні, воно просто звучить романтично, uh -huh. але таких інтенцій не було. Я просто наклацала, подивилась, що це таке, і виявилося, що це цікаво, як традиція саме. І завжди хочеться ну, доторкнутися до традиції, якось хоча б послухати і знати, щоб бути в контексті, що відбувається. От. Е Знала? Да. <смітна> в принципі, смачно? Два <смітна> да, однозначно. Смачно, однозначно. <смітна> ну, ми вже заговорили за першу каву, за копідон. Ви знаєте, що кожну суботу, о другій годині, там збираються поети. Хотів сказати, київські поети, але е українські поети. Поети з усієї країни. Також не забувайте спостерігати за діяльністю Андрія Розказова Ковалевського, український, якщо хочете, продюсер поетичний, організатор поетичних різноманітних поетичних заходів. І вишневі зустрічі для обміну досвідом дуже важливо і життєвим, і літературним, прозовим, поетичним і взагалі мистецькими творчим. Ось такі вони вишневі зустрічі. Кожну неділю в бібліотеці Остапа Вишні, недалеко від станції метро Арсенальна, легко знайти, недалеко від Маринського парку. Шукайте, знаходьте. І дійсно це все можна знайти в Фейсбуці, як говорить Катерина. На сторінці Купідону, на сторінці Першої кави, на сторінці, врешті-решт, Київміста Редіо Радіо в Фейсбуці. Ми заговорили за те, що одесити заїжджаються частіше і частіше в Київ. А ти цікавишся з долею одеської діаспори в Києві? Саме в Києві? Ну, звісно, ну ти ж в Києві. Ага. Ну... І тих одеситів, які в Києві живуть, працюють, навчаються. Mm, Диви так, я цікавлюсь долею цієї діаспори, де б вона не знаходилась. Ну, От. правильно. Але прям специфічно, щоб в Києві, то ні. Я цікавлюсь долею своєї діаспори, яка в мене сформувалась типу, в вузьких колах. Я цікавлюсь навчальним своїм колективом і дотичним до цього людьми. Але загалом я раніше не так давно дуже хотіла потрапити в Київ і uh -huh. смотатися із Одеси, тому що ну, є ж таке. Мені здається, у людей, що вони такі, а що тут ловить? Я поїду туди, я поїду туди, я поїду в інше місто, я знайду там щастя. Ну так. Типу, це як в пісні Дек якщо ти чув, у них є пісня Інше місто. От і, та, і вони там співають, що в іншому місті я стану кимось іншим, в іншому місті, що то все по іншому, і в іншому місці знайдеться це щастя. От я поїхала, значить, шукати щастя. Я, звісно, знайшла, але із Одеси для цього уїжджати абсолютно не потрібно. От я змінила свої погляди на це і хочу сказати, що в Одесі потрібно залишатись, не їхати, навіть в Київ, от, і розвивати саме Одесу, замість прагнення просто перемістити себе. Ну просто це я вважаю абсурдно, що ти замість того, щоб... Шукати, як себе реалізувати в своєму місті, думаєш, що ти просто приїдеш в інше і зразу стане легше. Але це правильні такі думки насправді дуже правильні, тому що багато людей говорять, що вони з маленьких міст. Я не говорю про Одесу, це велике місто в Україні. І там нема що робити, і нічого не намагаються створити для того, щоб там так. було що робити, і було цікаво залишитись, корисно, там, не знаю, комфортно і, і можливо. О, я пропоную перейти до на наступного вірша. Добре. Просто так. Кажучи про це, хочеться нагадати людям про цінність чогось. Мені не подобається, що вона забувається. І мені не подобається, що я її також той момент забула. Тож, так, треба пам'ятати. Літні містяни проростають криками. Літо не по морозю Бруківки. Той, хто не пережив зиму, вар... не варте нічого. Розпливайся стічними водами місяця другого. Певно, сусіди слатимуть небом болти, гайки і маленькі шурупи, турбуються, аби ми відбудували свій дім, скільки в домі солоності, стільки і заліза. Говори сіниної вільхи на піднебінні, повзай до горлянки ракетним посвистом, летячи орбітою згідно з зимному мінусу. Світі вірять, у кожного є своя місія. Праведні несуть свого Христа подалі від сонця, ближче до млосності, вперсистю наших ліктів гартується сам простір, де Прометей настоює світло на болю. Гартувати простір, гострити ікла, вчити розрізняти ворогів та своїх. Коли ти почала писати вірші? Давним-давно, коли я цікавилась Осіфом Бродським. Mm -hmm. От тоді. Mm -hmm. а... Це так, пол... після, школи. після школи Після школи все середній. А українською мовою? Українською мовою незадовго до повномасштабки. От. Як ти зустріла взагалі 14-й рік, анексію, повномасштабку? Ти порівняно просто нова людина на цій планеті. Mm. Ось чому річ. Так, звісно. Ну, 14 й рік я зустріла в школі. От я не пам'ятаю, на яких я була уроках, але напевно мені було не дуже добре. Мені там не подобалось. Зустріла так, що я ж в принципі була дуже необізнана. На жаль, в нашій сім'ї небагато говорили про те, що відбувається якби, поза нашою Бульбашкою. Тобто, якщо війна десь там, значить вона нас не стосується. Угу. Ну, ми зараз відчуваємо і бачимо такий наратив у декого із тих, хто виїхав, і все. Та не тільки ті, хто виїхав, і тут є. Та, такі. Та, та. Але це вже інша тема. Я просто не знала. Що це є? Я не знала, з ким ми воюємо, я не знала в чому проблема. Я, в принципі, думала, що ми всі живемо в одному просторі ага. на одній планеті, де всі дружать на землі та, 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 та. і де нічого не відбувається поганого. І в принципі, ну, дитині складно задуматись про те, чому все навколо стіліка російською, якщо так. в сім'ї російська, всюди російська, і іноді там з'являється якась умовна Софія Ротару, чи Вірка Сердючка, ну такі смішні українці, ну, так, так, от, так, смішних так, костюмах. А, і ти просто кайфуєш, живеш. Тому отак зустріла. А повну масштабку? Романтично. Це як? <плес> наскільки, наскільки доречно так висловлюватись, не знаю, але ну, я не вірила до останнього, що це буде. І я просто знову ж таки, тоді я сиділа в школі, а тут я сиділа, їла круасани, от, Мигдалевий був дуже смачний. Я пам'ятаю, от і, і капучино, Прошу. Прошу зазначити. А, так от, а, це був день за повномасштабки, і на наступний день у мене все було також дуже романтично. Я намагалася запоетизувати цю реальність наскільки могла. Вдалося? Це не дуже, як бачиш. Ну, і, якщо, ти, якщо ти поетизуєш, коли починається війна, то, звісно, воно не дуже виходить. Це треба адаптуватись до того, щоб навчитися поетизувати. Вот. А, я тоді вирішила, що треба йти на море, От. як не зло. От я, бо я не дуже тянувала концепцію моря, бо коли ти живеш в півгодини від нього, тобі не дуже хоче туди ходити, а що там ловить. А потім так захотілось, я пішла на море. От. І в мене була сумка з бутербродами і з кавою. А, було дуже класно, і ми домовились зустрітись з подругою. А, це класна історія, вона мені дуже подобається. Напевно, я буду розповідати її внукам, якщо будуть внуки, обов'язково, якщо не забуду, звісно, <свісно> цю історію. От, да, але, але ми йшли на море. От, ми не дійшли, але в тому дні було багато кави. От, е і що було ще? Бутерброди скасувались, їсти не хотілось, але кавою я залилась і читала читала книжку. От. І все. Нічого, нічого особливого не було. Нічого не, не писалось. Не нічого, не, нічого не писалось. Ну, треба було переживати. Ну, на твою думку, часто говорять, що Одеса російськомовне місто. От зараз як? Це так? О, то, ну. ну, я запитую. Мені цікаво. Nie, я nie, nie. знаю одеситів, які почали переходити на українську мову. Ta. Мого віку. Uh -huh. Їм складно, але вони намагаються. No, це ta. суржик, але вони намагаються. Разом з тим, я впевнений, що є люди, які і не збираються. І тут питання не в Україні, як там, не в політичне питання, насправді, uh -huh. на мою думку. Мені здається, що це елементарна м, неповага просто. Це моя думка. Так, зрозуміла. У мене є передмова, тому що я пару днів тому була на пошті, забирала посилку, і переді мною там в черзі був такий мужчина з дуже гарною українською. Mm -hmm. от. І після нього була я зі своєю українською, ну просто українською, нейтральною. От і каже, каже працівниця пошти: О, яка у вас у двох гарна мова! І, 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 і що? Я думаю, багато ви русскоговорящих сьогодні бачили, бо я ж думала, що все ж таки. Київській області має бути якось краще з цим ситуацією. Вона каже, весь день. От, От тоді я була в шоці, тому що, в принципі, моя ж ідеалізація Києва. Часточка була у тому, що я думала, що тут буде більше українською. Ну, це було по Це перебільшення. Звісно. І я абсолютно не скажу, що тут більше, ніж в Одесі зараз українською. От я не історикиня, я прожила мало років, щоб сказати точно, угу. що було в Одесі. І що я бачила своїми очима. Але те, що я бачу зараз, мені подобається. Молодь у нас активна, активно українізується, і ситуація зовсім не гірша, ніж в будь-якому місті, я б сказала. Тому Тож кидайте ці працює? штампи, забувайте про них? Одеса, це україномовне місто. Нехай mm, буде так. Нехай буде так. Ну Молоді поети, про них мало що можна знайти в інтернеті, як я вже на початку передачі зазначав, то що я робив, я шукав через сторінку у Facebook. Це правда. Так. Да. І от, передивляючись твою сторінку, я побачив, що ти е, таку купну волосся несила. Угу. І мені стало дивно, а що сталося? Е, відразу що я подумав, що за, оскільки зараз війна, оскільки я бачу, що ти багато береш або достатньо. Береш участь в волонтерській діяльності зі свого поетичного боку, то я подумав, що напевно щось сталося в житті. <кхи> чи я б теж чи ти, і я тепер перебільшую? О, сталося, ну, сталося нестримне бажання. <кхи> от таке. Ну просто знаєш, коли дуже довго чогось хочеш і відмовляєш собі, і ти знаходиш собі кожен раз нову причину для відмови, от, відмовляєшся бути щасливим до останнього чомусь. <кхи> <кхи> <свісна> ну, ну воно так працює у мене, що просто хочеться зробити щось класне, і ти собі кажеш: ні, я цього не зроблю. А чому не зрозуміло? І, і я так жила дуже багато місяців, з'явилася ця думка: хочу стати лисою. <свісна> От, отака просто в один вечір. Як ти себе почуваєш? Лисою? <свісна> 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 дуже лисо, дуже добре. Легше. А, та... Ну, зранку пил, змихнув просто і. Та, тряпочкою, попереду пішла. От така рутина. Ну, просто. Це мало статися, тому що спочатку це імпульсивна думка, і ти думаєш, та ні, я ж не довірюсь імпульсивній думці просто так. Другий день теж думається, що це імпульсивна думка. І от уже тиждень ти в цій думці вариш, варишся і знаходиш собі все одно якісь приводи цього не робити, тому що ну, а що ж страшно. ж. От, е, якби В очах нашого суспільства жінчина має бути з косою. Як одна там пані, наприклад. Так. Ну, це не знову ж таки штамп, стандарт, кліше. Та-та-та-та. І тому це була імпульсивно продумана річ, до якої я так от спочатку імпульсивно опережненько підходила, а потім зрозуміла, що все. І в нас залишається часу небагато, фактично часу до, для останнього вірша. Тож прошу, що ти сьогодні підготувала? Так. Я підготувала бонусну програму. От, це не мій вірш. От, це вірш польської поетки, Чудової. І він мені дуже відгукується, тож я хотіла би його зачитати: це Віслава Шимборська, вірш Всяк випадок зі збірки, яка називається Всяк випадок. Отак-от: от трапитися могло, трапитися мало, трапилося зарано, запізно, ближче, далі. Трапилося та не з тобою. Вцілів, бо виявився найпершим, вцілів, бо виявився останнім. Бо сам, бо люди, бо вліво. Бо вправо, бо падала злива, бо падала тінь, бо панувала сонячна погода. На щастя, там був ліс, На щастя не було дерев, на щастя, шина, гак, колода, гальма, фрамуга, закрут, міліметр, секунда. На щастя, пропливала соломинка. Тому що, внаслідок, однак, наперекір. Щоб сталося, якби рука, нога за крок на волосинку від збігу обставин. Тож ти ще є? Ще з тою привідчиненої миті усі ці одне око. І ти крізь нього на те нагледітись не можу. З того не мовчатись. Послухай, як швидко мені б'ється твоє серце. Такий вірш. Дякую. Це була молода, нова, цікава поетка Катерина Глушко. Дякую. Дякую. Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Нели рядки даремно. Тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час полю обирати. Поезія Київ міста. На Київ 98 fm